У Мукачівський дитячий будинок завітали волонтери. Привезли дітлахам солодощі, продукти харчування та засоби гігієни. Так починається масштабна благодійна акція, метою якої є забезпечити необхідною гуманітарною допомогою якомога більшу кількість дитячих будинків Закарпатської області. З нагоди відзначення 1 червня День захисту прав дітей, ми разом з волонтерами і колегами запланували велику масштабну гуманітарну акцію надання дітям, які знаходяться у всіх закладах Закарпатської області, дитячу гігієну, дитяче харчування, а також солодощі в розмірі 1 тонна, яка була надана нам благодійним фондом. Я дуже вдячна волонтерам, які погодилися нам допомогти реалізувати цю акцію. І я надіюсь на майбутнє, що ми в такому складі будемо і надалі реалізовувати проекти в таких масштабах на території всього Закарпаття, так як закладів є дуже багато і обсяг дітей дуже великий. Роль волонтерів у реалізації таких акцій дуже важлива. Кожен з них готовий безкорисливо допомогти, докласти свої зусилля і старання заради благого діла. Пані Діана запропонувала нам поучаствувати в акції благодійні, тому ми не відказались, ми це прийняли одноголосно відразу. Ми забрали допомогу в розмірі 1 тонни, де її розфасували і привезли по дитячих будинках цілої області. Кожній дитині, що виховується в будинку-інтернаті, разом із пакунком солодощів подарували чудовий настрій. Дітлахи радісні, і це головне. У свою чергу, працівники дитячого будинку висловили свою вдячність благодійникам та волонтерам за їх допомогу. Ми дуже вдячні всім благодійникам, всім волонтерам, які нам допомагають і у продуктах харчування, і у памперсах. Наші діти дуже щиро вдячні, радуються всім волонтерам і тим тій мінімальній допомозі, яка на сьогоднішній день є. Такі акції, спрямовані на безкорисливу допомогу для поліпшення якості життя сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є дуже важливими. Абсолютно кожен малюк із своєю сумною і часом трагічною історією.